Це я, Алла Валентина, Віталікова мама. У нас є шестеро дітей, п'ять дівок. Ми очікували дуже малого Віталіка. У нас вже він один хлопчик. Народився він на 6 місяців, недоношений. І він дуже був хворий. Він взагалі казали, паралізований буде. Ну, слава Богу, що він вже починається говорити, вже позати. Ну, ми надіємося, що получиться у нас операції 3 рази треба робити, що він буде ходити. У нас є надія, що він буде ходити. Нам би треба було б операції зробити, то благаю, кому може, то навіть допоможе.